Отже, у психотерапії є багато дуже-дуже різних напрямків. І, звісно, ми про всі ці напрямки не зможемо поговорити в такій короткій розмові, але можемо подивитися на кілька базових, кілька основних. Ну, по-перше, мій рідний і коханий психоаналітичний напрямок. Це той напрямок психотерапії, який намагається допомогти людині зазирнути за лаштунки. За лаштунки її снів, за лаштунки її симптомів, за лаштунки її поверхневих, видимих переживань і стосунків. Ми шукаємо ті приховані смисли, які мають дуже глибоке коріння аж до самісінького дитинства. Тому що ті патерни поведінки, ті моделі, ті переживання, ті травми, які з нами сталися в дитинстві, вони назавжди відкладають відбиток на нас. Ми діємо так, як ми це пережили в дитинстві. І пізніші травми, і такі масивні травми, як участь у війні або перебування в полоні, вони накладаються на всю попередню історію людини. Вони можуть оживити давні травми, і тоді ми маємо такий цілий комплекс переживань. Я психоаналіз, психоаналітична психотерапія зорієнтована на те, щоб дати цей безпечний простір, в якому людина зможе поступово у властивому їй темпі розмістити ці свої переживання. Явні переживання, травматичні переживання, відкрутити цю історію назад і зрозуміти, які давні переживання дитячі за тим стоять. Потім це все інтегрувати, поскладати на полички і жити собі далі. Можемо звернутися так оглядово до зовсім протилежного, так скажемо, напрямку психотерапевтичного. Це є когнітивно-поведінкова терапія. Цей напрямок базується на тому, що психотерапевт є дуже активно включений у процес психотерапії. Він дає пацієнтові завдання. І завдання на сесії, і домашні завдання. Він рекомендує пацієнтові вести щоденники самоспостереження, він дає йому вправи, він проводить просвітницьку роботу. Так, сама психотерапія включає такі міні-лекції про травму, про тривогу, залежно від того, що та людина потребує. І в такому напрямку психотерапії є шанс опрацювати симптоми, або якісь проблеми, або якісь переживання, але не дуже є шанс зануритися в глибину. Це є той метод, який допомагає швидше, аніж психоаналіз, достатньо швидко, тому що ми беремося за симптом і робимо щось з ним. Але оскільки він не досліджує тих глибинних причин того симптому, то завжди є шанс, що ті глибинні причини знайдуть собі інший спосіб, як їм вилізти, як їм випливти, як їм оприсутнитися в житті людини. Є цілий спектр різних напрямків психотерапії, де є такий збалансований, змішаний підхід, змішана позиція психотерапевта. Наприклад, в гештальт психотерапії психотерапевт зорієнтований максимально на контакт, на те, що відбувається тут і тепер, вже між нами, без прив'язки особливої до якихось давніх подій. І гештальт психотерапевт має в своєму арсеналі різні методики, техніки. Це менше, аніж в когнітивно-поведінковій психотерапії, але це також пропозиція певної взаємодії. Клієнтові кажуть, пропонують, а давайте ми зробимо ось так. Давайте спробуємо про це поговорити ось так чи ось так. Цей метод зорієнтований на те, щоб заглиблюватися в ті давні причини. Є цілий спектр гуманістичних напрямків психотерапії, зокрема клієнт-центрована психотерапія, екзистенційний психоаналіз чи екзистенційно-орієнтована логотерапія. Є системна сімейна психотерапія, яка у фокус своєї уваги поміщає сім'ю пацієнта як єдину систему, яка функціонує цілісно. І відтак проблеми кожного учасника, симптоми кожного учасника, кожного частиночки цієї системи, вони вплетені в загальний контекст. І ми не можемо забрати просто цей симптом в одного з учасників, бо вся система відповідає розбалансуванню. І системні психотерапевти чи системні сімейні психотерапевти звертають особливу увагу на функціонування таких систем. Ми ж у нашому проєкті запросили психоаналітиків, і плануємо працювати психоаналітично. То не значить, що відбудеться справжній, глибокий, інтенсивний психоаналіз. Бо такий психоаналіз потребує лежання на кушетці 3-4 рази на тиждень. І
дуже великих проміжків часу, 2, 3, 4, 5 років. Це дуже довга подорож в глибину себе самого. Але коли ми пропонуємо цей контекст, цей контакт з психоаналітично думаючими психотерапевтами, то ми розуміємо, що ми створюємо цей простір, час і простір, безпечний, куди можна помістити ці переживання, і психотерапевт, психоаналітик буде знати, як з ними обійтися, як зміцнити ті стінки контейнера, так, тієї групи, як вислухати, як перебувати з тією людиною, як допомогти їй просто побути з цим. Бо наші тяжкі, тривожні, агресивні і різні-різні переживання, наші болісні, ми не мусимо їх негайно знівелювати. Суть психотерапії не в тому, щоб негайно зняти цей біль, як зубний біль. Людина повинна побути з тим. Психоаналітик, психотерапевт допомагає людині наростити ті функції, які дають їй змогу бути зі своїми переживаннями, думати про них, проживати їх, якими би болісними вони не були. І коли ми їх проживаємо, коли ми про них говоримо, коли ми знаходимо для них відповідні слова, коли ми промовляємо ці слова з відповідною емоцією, коли ми плачемо, кричимо, гніваємося, ми звільняємося від цього переживання. Воно стає не таке пекуче, не таке гаряче, не таке колюче. Воно стає більш таке лагідним, яке і десь там розміщається в нашій історії, наскільки би драматичним і травматичним воно не було. Така є наша мета. Чи наша мета, щоб учасники нашого проєкту відчули можливість скористатися цим простором психотерапевтичним, розмістити в ньому і свої житейські переживання, і свої травматичні переживання по можливості, і, звісно, свої переживання, свій досвід перебування на майстер-класі. Тому що дотик до мистецтва, він піднімає з глибини нашої душі всі наші спогади і латентні смисли, про які я говорила раніше. Він є каталізатором, він ніби велика ложка, яка в баняку нашої душі щось там перемішує, все здіймається, воно починає плавати, воно пригадується, воно інакшим способом структурується. І ось ця психоаналітична група, яка не пропонує методик, тем, вправ, лекцій, вона дає простір, де це все може осісти, втишитися, а учасники групи зможуть з цим перебувати. Не витіснити, не викреслити, не заперечити, не випити таблетку, не випити алкоголь, а бути в контакті зі своїми переживаннями. Бо з них складається наше життя. Ми не можемо їх ізолювати. Хто мусить ініціювати оприлюднення в групі цих переживань індивідуума, так? Чи він сам, чи йому допомагає психотерапевт? Так, звісно, що психотерапевт приходить в групу зі знанням про цей простір і час, який він пропонує людям. Як його запропонувати? Це не буханка хліба, не чоколядка. Ти не можеш його просто транслювати. І, відповідно, є певні прийоми, за допомогою яких ми інсталюємо цей простір. І одним з перших таких прийомів – це є оголошення правил роботи цієї групи. Так, група починається з того, що психотерапевти повідомляють учасникам. Це психоаналітична група. Вона буде працювати як психоаналітична або ж психодинамічна. Відповідно, у цій групі діє основне правило психоаналізу. А основне правило психоаналізу – це метод вільних асоціацій. Отож, ви маєте 1,5 години часу і можете наповнити їх тими переживаннями, які зараз спадають вам на думку, які зараз є для вас важливими, які вас зараз болять, турбують. І це ваш час, скористайтеся ним. Такий момент, звичайно, це є дуже великий запит до такої відповідальності, до свідомості людини, до того, щоб людина зрозуміла, це мій час, це мій ресурс. Я можу скористатися ним для власних потреб, так, як мені треба. І не кожен вміє це зробити відразу і миттєво. Спрацьовує цей опір і бажання, щоб мене вели, вчили, розказували і так далі. Але один з
найважливіших навиків нашого здорового его, его в сенсі психоаналітичному, так, як структури психіки, як структурного підрозділу психіки, це є вміння приймати це рішення, використовувати ці ресурси для себе, будь-які, бути самостійним, дорослим, тестувати реальність. А реальність є така: ось є час, ось є психотерапевти. Звести це в одну точку і дати собі відчит, так, звіт, що я можу тут розмістити, що я можу сказати такого цим людям, на що я хотів би отримати відгук. Група мусить зрозуміти, що вона сама є також ініціатором цього процесу. Так, я правильно розумію? Так. Вона є ініціатором використання цього ресурсу. А ресурс – це є час, місце, уважне слухання, а також весь масив знань, який має психотерапевт за плечима. А в нього і теорія, і практика, і супервізія, і власний клієнтський досвід. Це контакт з високопрофесійними людьми, фахівцями. Учасники, ми апелюємо до їхнього зрілого, здорового его, скористайся тим. Та як, не знаю, прийти в хлібний магазин і шукати там, ну не знаю, книжки. Я би порівняла не з книжковим магазином, а це прийти в хлібний магазин і дивитися на хліб. І думати, чому він не у тебе, скажімо. Так, треба зробити цей перший крок, вирішити, мені булочку чи чорний хліб. Скільки в мене грошей, скільки в мене коштів. Сказати продавцю, будь ласка, мені таку булочку. Чи там собі самому вибрати, так. Звичайно, можна прийти в хлібний магазин з такою естетичною метою. Можна подивитись на хліб, можна понюхати хліб. І це також щось таке, що ти береш для себе в хлібному магазині. І психоаналітична група – це є той простір, де кожен візьме собі, що хоче. Хтось булочку, хтось хліб, хтось запах хлібу, хтось ідею хлібу, хтось вигляд того хлібу, як він виглядає. Але кожен мусить зробити це сам. І поки цього кроку немає, є гнів на те, що ці булочки самі мені в рот чи в сумку не заходять. Ну, але це треба пережити. Це треба, щоб накопичилася ця напруга всередині. Простягнути руку і взяти булочку. Або нюхати цей хліб, бо ти прийшов його нюхати. Ради Бога. На здоров'я. Але треба зрозуміти, за чим я прийшов, що я хочу.